атмосфера дружніх відносин зберігалася на трибунах упродовж усього поєдинку. Особливо, коли протилежні сектори фанатів разом успішно заспівали «Червону руту». Слова Івасюка львів'яни та кияни виспівували по черзі, продовжуючи один одного. Усе це відчули і незрячі дітлахи. Перед матчем їх за руку виводять на поле футболісти обох команд. Це вперше малеча із вадами зору завітала на футбол. Для них працює окремий коментатор. З м'ячем карпатівці дуже добре розіграли м'яч, виводив на ударну позицію Муртаза Даушвілі Марселіню, але вже це було все після того, як гуковий арбітр підняв прапорець. Не даремно ж кажуть, краще раз побачити, ніж 100 раз почути, але, на жаль, наша аудиторія, з якою ми, для якої ми ведемо цей репортаж, вона не має можливості це бачити, тому ти маєш розповідати не тільки, що відбувається на полі, на якій ділянці, як це відбувається, короткий, довгий пас.